Дуже гарною погодою зустріла нас Одеса, а приїхали ми сюди у складі делегації представників мас-медіа Півдня України для того, щоб взяти участь у медіа-дні від проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Тематикою медіа-дня стала методологія проєкту – співпраця місцевої влади та громад у реалізації спільних ініціатив для покращення умов життя людей в селах та містах країни, а також знайомство з найкращими практиками економічного розвитку територій. В цьому напрямку наша Миколаївська область може слугувати прикладом для інших. Мы даже ожидаем, что мы будем показывать этот опыт вот реализации этого компонента для других областей. Это действительно успешный опыт методологии проекта реализации. Вот и что касается сотрудничества громад и власти на всех уровнях, также мы хотели бы отметить и хотели бы поблагодарить тоже власти Николаевской области за такое хорошее успешное сотрудничество. По поводу третьей фазы проекта, Николаевская область также успешно начала реализовывать, и мы ожидаем результаты уже успешные в конце этого года, поскольку фаза только запустилась. В медіадні взяли участь і журналісти, які співпрацюють з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН впродовж кількох років, і ті, хто лише починає таке співробітництво. Завдання заходу – это создание своеобразного медиапула по местному развитию по всей территории Украины, через который бы служил инструментом постоянного обмена информацией между проектом, журналистами и громадами, и для того, чтобы наши координаторы в областях, им было тоже легче передавать эту информацию и методологию проекта. Під час медіадня народилося кілька ідей щодо співробітництва ЗМІ і проєкту. Так, голова Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України Юрій Работін запропонував розвивати співпрацю через регіональні осередки спілки. По поводу сотрудничества с региональными организациями Союза журналистов, это очень хорошая идея. Частично она уже нами реализована в других областях. Но если мы в сотрудничестве с нашими координаторами будем реализовывать такое сотрудничество во всех областях Украины, я думаю, что наши знания будут передаваться еще более эффективно. Поэтому это очень хорошая идея. Окремо учасники заходу обговорили роль ЗМІ в розповсюдженні інформації про сталий місцевий розвиток і громадські ініціативи. Миколаївська облдержтелерадіокомпанія презентувала свій медіапроект – програму, орієнтовану на громаду, яка саме і висвітлює успіхи сільських громад в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН, а також розкриває потенціал сільських територій щодо подальшого економічного та соціального розвитку. Цей проєкт телекомпанія реалізує за підтримки обласного ресурсного центру громад, і на сьогодні він є єдиним в Україні. Самодостатність громади, її сила, вміння ініціювати і здійснювати свій розвиток, отримуючи позитивний результат – добре підґрунтя для реалізації реформ в країні, зокрема для проведення процесів децентралізації. Місцеве самоврядування – це влада, яка найбільш наближена до громадян. Ми саме можемо дати собі раду, як нам розвивати свої, як вирішувати питання місцевого значення. В першу чергу це питання, які стосуються нашого повсякденного життя, його покращення. І ми очікуємо, що держава буде нам допомагати. І дуже вдячні за те, що нам допомагають і наші партнери – Європейський Союз, і Організація Об'єднаних Націй. Тому що коли ми отримуємо нові знання, як ми можемо робити цю працю, як ми можемо допомогти собі, отримуючи знання, ми можемо потім ще раз і ще раз відтворювати ці позитивні зміни. Нам не потрібно допомагати грошами, нам потрібно допомагати знаннями. Навчити нас, як це робити, і ми будемо це робити далі самі. Фінансова допомога, яку надає проєкт громадам, не є інвестицією, а є технічною допомогою. Інвестиції – це гроші, це кошти або засоби, які вкладаються з наміром отримати прибуток. Завжди. А міжнародна технічна допомога, чим є цей проєкт, це у нас є, якщо вам буде цікаво, є постанова 153, вона майже єдина в законодавстві України на сьогоднішній день, яка координує
діяльність міжнародно-технічної допомоги, там чітко визначено, що міжнародна технічна допомога – це фінансова або будь-яка інша допомога від урядів іноземних або представників урядів, яка надається на основі міжнародних договорів України, найголовніше – на безоплатній та безповоротній основі з метою розвитку України. Одеська область тримає досить високу планку у використанні технічної допомоги на своїй території. За останні роки лише офіційно зареєстрованої технічної допомоги в нас понад 15 мільйонів євро. Чому я кажу офіційно зареєстрованої? Цією ж постановою 153 передбачається, що всі проекти міжнародної технічної допомоги мають проходити реєстрацію в Міністерстві економічного розвитку та торгівлі України. Реалізується у нас в Одеській області багато проєктів в різноманітних сферах, але я завжди казала і буду казати, і скажу вам відверто, місцевий розвиток орієнтований на громаду – це мій найулюбленіший проєкт. І на сьогоднішній день конкурентів в нього немає. Чому це так? Тому що за результатами реалізації цього проєкту ми справді бачимо ефект, ми справді бачимо результати. Тому що це той проєкт, який працює саме з людьми. Крім того, проєкт вчить по-новому працювати і владу. Фокус проєкту чітко направлений на найгостріші проблеми. Це по-перше. По-друге, це охоплення проєкту. На сьогоднішній день, вже до третій фазі, в нас охоплено 16 районів з 26 в Одеській області. Це більше, ніж половина області. А область у нас найбільша в Україні. Тобто ви розумієте, що географічно це дуже велике покриття. І що важливо, наші координатори обласні дуже часто доїжджають на найвіддаленіших куточків області, куди представники влади, відверто кажучи, часто не доїжджають і там ніколи нікого не бачили. Одеська область працює з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з 2008 року. За цей час сільські громади реалізували 93 мікропроєкти різних спрямувань. Особливо популярними стали напрямки енергоефективності та енергозбереження, покращення водопостачання. В третій фазі проєкту беруть участь 8 районів області. Сьогодні у нас в основній квоті беруть 32 громади наших, 8 районів по 4 організації громади, які вже створені на сьогоднішній день, і 11 організацій, які к нам плавно присоединились, переходя з першої і з другої фази. По направлениям опять лидирует енергосбережение. Также немаловажным является направление. Вот здесь у нас уличное освещение, и в некоторых селах нам очень интересно говорят, когда, например, мы приезжаем, да, первая фраза – это «сделайте нам дорогу». Ну, как бы дорога не входит, не является нашим приоритетом, тогда сразу в приоритет выходит освещение, потому что люди выбирают себе или свет, чтобы дорогу было видно, или дорогу, тогда можно без света, потому что она ровная и хорошая. Опять же, водоснабжение и охрана здоровья – это у нас будет амбулатория, ремонт и закупка оборудования. Крім того, в третій фазі будуть підтримувати реалізацію проєктів зі створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Це дуже цікавий компонент для Одеської області, для Миколаївської – це вже другий раз, вони у нас лідери. По всей Украине лидеры, и в Николаевской области есть чем гордиться, и наверняка наши кооперативы поедут в Николаевскую область перенимать опыт. Також в Одеській області почали реалізувати новий напрямок проєкту – допомога внутрішньо переміщеним особам – переселенцям зі Сходу. Перші успіхи вже є в Болградському районі. Взагалі, цей район є своєрідним чемпіоном в проєкті. В першій фазі ми вместо предложенных 5 проектов смогли реализовать 8 проектов. Эти проекты разделились таким образом, что у нас, получается, было 6 проектов, связанных с энергосбережением, и 2 проекта были направлены на улучшение медицинского обслуживания сельского населения, то есть закуплено медицинское оборудование ФАП. Очень большой резонанс получился благодаря этому проекту. Громады заинтересовались, и уже к началу подачи, значит, заявки на участие во второй фазе у нас уже самостоятельно было создано до 7 новых общественных организаций, органов самоорганизации населения. Люди заинтересовались и захотели принимать участие. Благодаря тому, что данный проект
он привлекает, значит, граждан, интерес к данным объектам значительно возрастает. Люди интересуются данными проектами, люди живо обсуждают мероприятия и определяют, допустим, определяют те еще направления, которые необходимо улучшить, значит, в жизни громад. Своїми першими кроками в проєкті і сподіваннями на продовження успішної роботи поділились і новачки. І, як і в кожному селі, у нас теж є проблеми. Це і водопостачання, це і дороги, які потребують ремонту, це ремонт будинку культури, в якому протікає дах, і, звичайно, дитячий садок. Ну, ці об'єкти можна перелічувати багато і багато. В кожному селі вони є. І ось коли в 2013 році до нас з'явилися в гості координатори і розповіли нам про можливість участі у проєкті ЄС і програми розвитку ООН на зборах села, то, звичайно, всі жителі села, не усвідомлюючи, через які ще труднощі прийдеться всім нам пройти, погодилися на те, щоб приймати участь. Ми вибрали на загальних зборах більшістю голосів все-таки про енергозбереження у міській школі, у сільській школі. У фазі номер 2 ми поміняли в школі лише 26 вікон. Ну, розумієте, скільки ще разів нам треба приймати участь, щоб поміняти в школі всі вікна. В фазі 3 ми приймаємо участь і маємо поміняти близько 60 вікон. На сьогоднішній день, як мені сказали координатори, наша мікропроєктна пропозиція, перша в Одеській області, вже затверджена, і ми вже на 14 число газетою, об'явою в газеті назначили тендер, засідання тендерного комітету по вибору тієї компанії, яка буде займатися заміною вікон. Цікавість учасників медіадня викликав напрямок управління знаннями і співпраця проєкту з університетами. Поширення знань через мережу партнерських вишів. Чому іноземним та міжнародним інституціям варто звертатися до студентського елементу, до студентів безпосередньо? Тому що це широка можливість для поширення. На першому курсі на моєму потоці було 120 студентів. І коли нас попросили одесити, будь ласка, підніміть руку, підняло 2-3 людини. Таким чином у нас 120 людей, і ці люди представляли кожну область в Україні. Тепер додайте до цього мережу партнерських університетів, їх 33, 17 з них ввели як дисципліну. І таким чином, якщо ми проведемо хоча б один тренінг, хоча б надамо одну ідею для цього потоку, то ми можемо поширити це на всю територію України. Що це нам дає? Це нам дає швидкість реалізації цього проєкту. Коли ми покриваємо велику територію, ми можемо швидко реалізовувати проєкти і доносити і виконувати свою мету. Робота зі студентством – інвестиції в майбутнє. Молодь, вона має певні особливості, і її особливість полягає в тому, що її не задовольняють лише короткострокові результати. Вона дивиться на перспективу, їй потрібні довгострокові результати. І коли проєкти закінчуються, а вони є строковими, то у нас не буде так, що все розвалиться після того, як піде ЄС або піде проєкт ООН. То ми вже власними силами з тими інструментами і тими ідеями, які нам надали наші координатори, даний проєкт, ми зможемо самі формувати громадянське суспільство, про яке нам казали. Окремо хочеться сказати про місце проведення занять – музей книги Національного університету Одеська юридична академія. У відділі рідкісних видань учасники медіадня мали змогу ознайомитися з багатющим книжковим зібранням. Адже у спеціально обладнаних шафах з використанням системи відкритого зберігання міститься 10 тисяч книг, журналів, газет, юридичних документів, виданих з середини 18-го до початку 20-го століття. Підсумком медіадня став тренінг для журналістів щодо способів і важливості висвітлення теми сталого соціально-економічного розвитку та підвищення обізнаності населення через ЗМІ. Тренером була відома в Одесі журналіст, декан факультету журналістики Одеської юридичної академії, доктор наук із соціальних комунікацій Тетяна Кузнєцова.